хочу здати кров, щоб, можливо, допоможу людині. Це для мене перший раз. Хочу звернутися до всіх жителів нашої області, хто себе більш-менш нормально почуває, будь ласка, прийдіть в центр крові і поділіться кров'ю для тих, хто тої крові найбільше потребує. Вся кров, яка сьогодні була заготовлена, вона буде перероблена, розділена на плазму та еритроцитарну масу, обстежена і буде видаватися на заклади міста.